Привіт, колеги! Сьогодні відео буде про токарку. І головним героєм буде виступати ось таке веретено. Починаю я це відео з завершеного вже проєкту. Ну, скажу кілька слів про саме замовлення і про сам виріб, про сам проєкт. Ну, от позвонив до мене замовник, в принципі, знайома людина, і запитала, чи я можу виготовити такий виріб, як веретено. Ну, не знаю, я ніколи не робив такого, не зустрічався з такою роботою. Погуглив туди-сюди, ну, ми домовилися. Я намалював ескіз. Бачимо, узгодили і впустили в роботу. Дуже такий для мене випробовуючий момент. Наскільки ви знаєте, токар я не такий впевнений, скажімо, як різьбар. Буквально недавно я запустив свій токарний і почав трошки практикуватися. Ну, взявся за таку роботу. Достатньо складна робота, тому що це достатньо делікатна, так як для мого саморобного станка це ще те випробування, ну і для мене, і для моїх різців. Коротше, достатньо цікава робота. Попереду ви побачите відео, я змонтую такий невеличкий відеоролик по самому виготовленні цього веретена. Там буде все, повірте, і буде вириви. Правда, по-моєму, там мені не мейселя виривало, а таку стамеску. І само по собі, сама деталь також вилітала. Ну, все по порядку. Більш детальніше ви зможете побачити в самому відеоролику. Таким чином я вас намагаюся заінтригувати. Подивитися ролик. Ну що, в принципі, були такі вимоги, що це до замовлення, що це веретено мало бути таке, якби і гарне сувенірне, і одночасно практичне, щоб можна було ним працювати. Там, то це буде як подарок людині. Бачимо, я трошечки відхилився від креслення, але як на мене, це в кращу сторону. Тут було вимушене відхилення. Але також мені це більше подобається, аніж це. Бувають такі відхилення від самого початкового ескізу. Ну, але, як правило, в матеріалі це трошки виглядає по-іншому, ніж на папері. Все-таки це вже 3D-об'єкт, чи вже 4D, як то називається. А це 2D, якби, тобто в площині, і не завжди його можна так відчути чітко, як такий об'єкт. Ну, відповідно, тут без різьби. От зараз я ще покрию, от як воно вже виглядає, так спеціально зазняв. І зараз покрию маслом. Раз зашліфував. Шліфувати прийшлося в ручному режимі, тому що я не дошліфував заготовку на токарному. Ну, бачите, вона достатньо тоненька. Довга тут 30 см порядка. Ну, давайте покриємо масличком і завершимо. Я завершу цей такий короткий вступ, чи не короткий. А вам пропоную переглянути сам ролик, як виготовлялося це веретено. Все, друзі, приємного перегляду і до наступних зустрічей.
Mm-hmm.